Покажи зубки. Де зубки? Покажи зубки. Іди. Які зубки? Не, зубки. Тоні собі зубки. Де зубки покажи. Ну покажи зубки. Кошу ліпі, ще покажи зубки. She isn't. А she худ? А, худ кужа. Кажи зубки. Ти ну покажи зубки. Покажи зубки. Які це зубки? Ну покажи зубки. Покажи зубки, ну. Не? Покажи зубки. Ті зубки, ну. Не? Покажи зубки. Мушки повикав? Повики. То куди ж глас? Де глас?